Слава Ісусу Христу, улюблені в Христі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 19 січня 2013 року, субота. Католицька церква Візантійського обряду, а також інші некатолицькі церкви Східного обряду нашого краю сьогодні святкують святе Богоявлення Господнє, коли Ісус Христос хрестився в ріці Йордані від Івана. Свята Церква перед праздником Господнього Богоявлення у богослуженнях звертається до своїх вірних такими словами: «Вифлеєм, залишивши преславне чудо, спішимо до Йордану душею горячою, і там побачимо страшне таїнство». Це таїнство Господнього Богоявлення. Це хрещення Господа нашого Ісуса Христа в ріці Йордані. У цьому таїнстві Ісус Христос об'являє себе як Месію і Спасителя. Про Його Боже посланництво свідчить при хрещенні сам Отець Небесний голосом із неба: «Ти єси Син мій любий, у Тобі моє уподобання». Свідчить Святий Дух, що у виді голуба сходить на Нього. Свідчить і Святий Йоанн Хреститель, вказуючи на Нього: «Ось Агнець Божий, який гріхи світу забирає». Праздник Господнього Богоявлення у перших віках християнства вважався збірним, бо стосувався кількох подій із життя Ісуса Христа, які свідчили про Його божественність, а саме – Його Різдва, поклону мудреців, хрещення, чуда в Кані Галилейській і чудесного розмноження хліба. Тому і нашу назву «Богоявлення» треба розуміти у множині, бо вона означає «праздник святих богоявлінь». У давнину на праздник Богоявлення відбувалося урочисте хрещення оглашених, яке називали також світлом або ж просвіченням, а оглашені звалися просвічені. Звідси і праздник Богоявлення звався просвіченням, праздником світел і святими світлами. Бо Ісус прийшов, щоб усіх просвітити. Народ, який сидів у темноті, читаємо у Святому Євангелії, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерти, зійшло їм світло. Деякі автори дотримуються тієї думки, що цей праздник ще й тому звався праздником світла, бо в час хрещення оглашених Божий храм освітлювали великою кількістю свічок, які були символом світла пізнання правдивого Бога. Сьогоднішній праздник Господнього хрещення показує нам одну з найбільших і найглибших правд нашої святої віри – таїнство Пресвятої Тройці. При Христовім хрещенні об'явилася Пресвята Тройця, яка просвітила про Його божество. На третьому часі на вечір'я праздника читаємо: «Тройця, Бог наш, себе сьогодні нероздільно явила, бо Отець об'явленим свідоцтвом заявив споріднення, Дух же у голубиному виді зійшов із небес. Син свою пречисту голову склонив пред течі і, хрестившись, визволив людей із неволі, бо він чоловіколюбець». На стиховній литії праздника співаємо: «На Йордані Йоанн, бачачи тебе, як ішов ти до нього, говорив: Христе Боже, чому ти до слуги прийшов, не маючи скверни, Господи, у чиє ім'я тебе хрещу? Отця, але його ти носиш у собі, чи сина, але ти сам воплотився, чи Духа Святого, і цього ти знаєш устами давати вірним. Ти, що явився, Боже наш, помилуй нас». На літургії святого Іоанна Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Матея з 3 глави, з 13 по 17 стишок, в якому є такі слова: «Тоді прибув Ісус з Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи: Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене? Ісус у відповідь сказав до нього: Залиши це тепер, так боличить нам здійснити всяку правду. І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилося йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього, і голос пролунав з неба: Це син мій любий, що його я вподобав». Сьогодні храми нашого краю будуть вщент переповнені віруючими. Багатьох із них можна буде побачити наступного разу лише на свято Пасхи. Не всі присутні у храмах прийдуть, щоб почути Слово Боже і причаститися святих тайн тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа.
Зате всі прийдуть, щоб набрати свяченої води. Це добра християнська традиція, щоб у кожній християнській домівці зберігалася свячена вода, якою вірні можуть причащатися на оздоровлення своїх недуг та освячення своїх домівок. Але така традиція доволі часто не приносить очікуваних результатів. Адже це так само, як без електричного струму не працюють жодні електроприлади. Так само без джерела святості, тобто Бога, свята вода втрачає свою силу. Недостатньо запастися свяченою водою і бути убезпеченим від впливу злого духа, бо злий відступає найперше від тої людини, яка живе з Богом, тобто дотримуючись Божих заповідей та церковних приписів, а не від тої, яка має свячену воду. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилось поклоніння, бо родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі! Тропар праздника, Богоявлення Господнього. Благословення Господнє нехай зійде на вас з Його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині й повсякчас, і навіки вічні.